кожному укритті дві лавки по 4 місця. Не менше 20 людей зможуть тут перебувати стоячи. Від чого здатна захистити така споруда, нам розповів керівник міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасіменя. Укриття, які встановлені на остановочних комплексах, повинні захистити населення міста від уламків боєприпасів, які розриваються, тобто від осколків. Від прямого влучання ці споруди не захищають. Тобто вони призначені чисто від поранень осколкових та касетних боєприпасів, якими Росія нас обстрілює. Кожна конструкція коштує 1 мільйон 95 тисяч гривень. Укриття складається з 13 модулів, від 4 до 6 тонн кожен. Загальна вага укриття – 71 тонна. Модульний принцип обрано для того, щоб споруду можна було легко зібрати і розібрати. Коли зникне загроза ворожих обстрілів, елементи укриття використають для облаштування стаціонарних бомбосховищ. Кожен такий об'єкт з 14 виготовлених у Миколаєві оснащений інтернет-зв'язком. Спочатку під'єднали проводовий інтернет, тепер триває підключення мобільного на випадок вимкнень світла. Всі укриття підключені до системи «Безпечне місто». Той, хто має доступ, може спостерігати за тим, що відбувається всередині у реальному часі. Також є зв'язок з міським кол-центром 1588. Можна подати сигнал тривожною кнопкою, якщо, наприклад, комусь стане зле та потрібна термінова допомога. Якщо хтось вирішить із кнопкою побавитись, оператор, який стежить за укриттями через камери, тимчасово відімкне систему. А сидячи за бетонними стінами, можна на моніторі спостерігати за транспортом, що під'їжджає до зупинки, щоб не пропустити свій автобус чи тролейбус. Це є антивандальний монітор. Він працює і нічого в нас не відомо. Це повністю захисний, я його особисто перевіряв, брав камінь і кидав в нього камінь, і він з ним все було. На вулицях Миколаєва встановлено 19 бетонних укриттів. Перше з них та одне з п'яти вироблених в інших регіонах України і подарованих Миколаєву змонтували 22 вересня 2022 року. 14 виготовили на Миколаївському заводі залізобетонних виробів. 11 жовтня виконком Миколаївської міської ради прийняв рішення виготовити, змонтувати та облаштувати 34 швидкоспоруджувальні павільйони, тимчасові укриття. Керівник Миколаєвелектротрансу Юрій Сметана розповів, що його підприємство обрано для виконання цього завдання через те, що саме воно опікується зупинками громадського транспорту, до яких і прив'язані бетонні конструкції. Її розмір по зовнішнім стінам 7,60 на 4,10, товщина стін 400 мм. Середній показник, який витримує сам бетон, це більше 40 мегапаскалів на сантиметр квадратний. Оскільки в Україні досі не існувало державних будівельних норм для створення таких споруд, замовили проєкт. За підсумками конкурсу його підготувала фізична особа-підприємець Дар'я Григоренко. Розроблялася проєктантом, яка ознайомлювалася з всіми наявними документами, ДБНами, досвідом інших міст, досвідом інших країн, і вже видало нам саме таке технічні характеристики, технічне завдання до конструкції, яка має бути. Працівники Миколаївелектротрансу прибирають в укриттях, але, схоже, не завжди встигають за містянами. 24 січня у двох укриттях ми побачили сліди людської життєдіяльності у найгіршому сенсі. Що ж до ставлення містян до встановлених укриттів, безпосередньо у спорудах ми нікого не зустріли. А на зупинці біля 6-ї Слобідської пасажири сказали, чому не заходять до цих бетонних конструкцій. Олександр, зокрема, говорить, що немає повітряних тривог. Світлана вважає, що це вже не актуально. Ну їх можна поставити, треба було ставити на бомбілі. Коли вже від бомбілі і стало тихо, много в городе вообще стоят неудобно, пока до них добежишь, тебя 10 раз убьют. Типа как на мира, типа как вот космонавтов, там далеко стоит от остановки. Цього тижня, сказав керівник Миколаївелектротрансу, міськвиконком має вирішити, чи продовжувати виготовлення і встановлення бетонних укриттів. Наразі процес призупинено у зв'язку з тим, що Миколаїв вже не є прифронтовим містом. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.